Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, на цьому тижні Росія скасувала заборону на авіарейси до Грузії, що діяла понад 3 роки. Загалом така заборона була введена в 2019 році, і ось Росія вирішила станом на цей рік скасувати таку заборону. Таким чином відкрила потенційну можливість для відновлення авіасполучення між країнами. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє так зване російське агентство «Інтерфакс». На офіційному порталі правової інформації опублікували вже підписаний президентом Росії указ, що скасовує дію указу 2019 року про окремі заходи щодо забезпечення національної безпеки РФ і захисту громадян РФ від злочинних та інших протиправних дій. Тоді російським авіакомпаніям тимчасово заборонили здійснювати пасажирські авіарейси з території РФ на територію Грузії після подій, відомих як Ніч Гаврилова, коли поява у парламенті російського депутата-комуніста Сергія Гаврилова спровокувала протести і заворушення. Так, ми пам'ятаємо цей епізод у 2019 році, коли депутат російський Гаврилов прибув до грузинського парламенту і зайняв крісло очільника цього парламенту, і, відповідно, сама поява цього депутата спровокувала масові акції протесту і заворушення, і аля це стало приводом для того, щоб Росія заборонила авіаперельоти до Грузії. Також у середу стало відомо, що Росія з 15 травня скасовує вимогу віз для громадян Грузії, які їдуть до Росії на нетривалий час. Тобто одночасно може відновитись авіасполучення і безвізовий режим фактично між Грузією та Росією. В принципі, ця подія стала не якоюсь новою і незвичною, оскільки росіяни тривалий час говорили про те, що вони готові до відновлення авіасполучення з Грузією і скасування таких віз, які існували для того, щоб подорожувати з Грузії до Росії. Проте тут варто відстежити реакції, тобто як відреагували в Грузії в першу чергу і у цивілізованому світі. У Грузії реакція була наступною. Суспільство це обурило, були певні протести перед Міністерством внутрішніх справ Грузії, наскільки я пам'ятаю. Проте сильних протестів відповідна подія не викликала, а можливо в подальшому викличе. Будемо за цим слідкувати. Президентка Грузії, в принципі, сказала, що вона виступає проти відновлення авіасполучення з Росією і говорить про те, що це провокація з боку російської сторони. Натомість уряд Грузії, він підтримує рішення про відновлення авіасполучення. Значить, за словами голови МЗС Ільї Дарчіашвілі та речника парламенту Шалва Папуашвілі, Москва раніше в односторонньому режимі запровадила візовий режим для громадян Грузії та заборону на авіасполучення, а новий крок полегшить життя грузинським громадянам. Папуашвілі знову підтвердив, що Грузія не збирається запроваджувати двосторонні санкції проти Росії, які були введені європейськими країнами на тлі вторгнення Росії до України. Папуашвілі заявив наступне. Я думаю, міжнародне співтовариство, як і наше населення, переконало, що це найбільш правильний і сумлінний підхід. З одного боку, ми відкриті до міжнародних зусиль, спрямованих на примус Росії до припинення її агресивної війни в Україні шляхом обмеження санкціями. З іншого боку, ми не запроваджуємо додаткових двосторонніх санкцій, виходячи з національних інтересів нашого населення, щоб не загострювати відносини, тому що, звісно,
Грузія, як і раніше, перебуває в зоні підвищеного ризику можливого військового конфлікту з Росією. Начебто, якщо вони не будуть підтримувати санкції проти Росії, то останню це зупинить в контексті можливої війни з Грузією. Дивна заява, вона, зрозуміло, є проросійська і не відповідає, в принципі, інтересам того грузинського народу, який підтримує входження Грузії до Європейського Союзу та НАТО. Заступниця міністра економіки Грузії Маріам Крівішвілі сказала журналістам, що жодна авіакомпанія, жоден літак, які перебувають під санкціями, не оперуватимуть в країні. Як вони це будуть, знову ж таки, визначати, це не зрозуміло. При цьому вона додала, що Росія має прямі авіасполучення з багатьма країнами, у тому числі з Туреччиною, Об'єднаними Арабськими Еміратами, Вірменії та Азербайджаном. Розумієте, це лицемірство з боку міністра економіки Грузії, коли вона говорить про те, що жоден літак, який перебуває під санкціями, не потрапить в Грузію. Наскільки я розумію, абсолютно усі літаки, які є в Росії, вони потрапили під санкції. То, відповідно, що ж буде літати з Росії до Грузії і назад? Це, знову ж таки, питання риторичне, і це, знову ж, як я вже сказав, є лицемірство з боку міністра економіки, тому що вона прекрасно розуміє, що абсолютно усі російські судна зараз знаходяться під санкціями з боку європейських країн, це перше, їм всім заборонено літати до цих країн по тій причині, щоб в них закритий авіапростір для цих російських літаків. Тому як вони це будуть визначати, це незрозуміло. Раніше президент Грузії Саломе Зубарашвілі назвала рішення Москви, яке вже сказав, провокацію, яка викличе політичну напругу в країні. Грузія є парламентською республікою, повноваження президента в ній суттєво обмежені. Ну, нехай тоді Зурабашвілі вплине на парламент, на уряд і, відповідно, скаже про те, що Росія може дозволяти будь-що в себе, але ми, до прикладу, не будемо пускати ці літаки на територію Грузії. Тут ж питання виходить з того, що Зурабашвілі намагається перекласти відповідальність на Москву. Але ж ви, як Грузія, як влада, можете свої кроки зробити для того, щоб не було відновлення авіасполучення і безвізового режиму з Грузією. Позиція досить така дивна, і вона, знову ж таки, є проросійською. Зурабашвілі намагається взагалі максимально абстрагуватися цієї ситуації. Ну, а уряд і парламент, які контролюються проросійськими силами Грузії, вони, звичайно, будуть говорити про те, що вони це підтримують, тому що це начебто є підтримка національних інтересів Грузії. Але ми прекрасно розуміємо, що там про національні інтереси не йде жодної мови. Оце, в принципі, така коротенька новина, яка трапилась на цьому тижні у Грузії. І тут стоїть питання в тому, чи буде все ж таки остаточно таке рішення введено в дію, і чи не викличе воно масових акцій протесту з боку грузинських громадян. За цим ми будемо уважно слідкувати у подальшому. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити вподобаєчку цьому відео, а також ставте дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути його, пролайкати, поділитись ним із своїми друзями, а також пишіть коментарі і запитання, які стосуються політичної тематики. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!